Зберегти емоційне здоров'я нації. Повномасштабна війна Росії проти України стала стресом для українців. Емоційна напруга, тривожність, безсоння та знервованість. Як подолати ці наслідки, сьогодні обговорюють на форумі «Емоційне здоров'я Київщини». І на заході перебуває моя колега Олена Логінова. Олена, вітаю. Отже, які поради дають фахівці? Як загалом побудована в Україні допомога для людей з ментальними проблемами? Вітаю, Іро. Дійсно, проблема збереження ментального здоров'я українців зараз актуальна як ніколи, тому що зараз іде повномасштабна війна, і всі ці переживання, пов'язані з війною, торкаються без перебільшення кожного українця, кожного з нас. І зараз тут на форумі дуже жваво обговорюють, а як же саме зберегти здоров'я українців, що для цього треба зробити. І сьогодні акцентують увагу, як для прикладу, взято саме Київщину, Київську область, яка пережила окупацію і, власне, однією з перших була деокупована. В Київській області вже діє програма психологічної підтримки під назвою «Нейромережа». Ключова задача цієї програми – це те, щоб охопити якомога більшу кількість мешканців нашої Київщини, а також всіх тих, хто тут проживає, якісними послугами з підтримки, з психоемоційних станів, психосоціальні послуги, економічні послуги, соціальні, побутові, для того, щоб людина відчувала себе щасливою. Ключова мета, про яку ми сьогодні будемо говорити, це те, що ніколи не пізно піклуватися про своє здоров'я, навіть попри війну. Я зазначу, що дані статистики, на жаль, невтішні. 50% українців страждають на психічні розлади. І однією з найбільших таких проблем, чи не найбільших проблем, про які згадують тут спеціалісти, є те, що українці бояться або соромляться звертатися за психологічною допомогою до спеціалістів. Коли болить душа, це теж важливо. За допомогою необхідно звертатися не тоді лише, коли є фізичний біль, а коли є і душевний біль. Більшість, на жаль, сьогодні думає, що це соромно, і звертатися за психологічною допомогою може завадити життю в суспільстві або, наприклад, в родині. Але насправді звертатися за допомогою – це відповідально і правильно. Саме тому ми сьогодні зібралися для того, щоб популяризувати важливість ментального здоров'я. Почали звертатися з проблемами порушення. Порушення сну, перш за все, це тривога, переживання за рідних, які зараз перебувають на інших територіях, щоб себе убезпечити та своїх діток. Також дуже багато почало повертатися військовослужбовців на ротацію. Вони звертаються до нас, перш за все, з симптомами посттравматичного стресового розладу, розлади адаптації. Доступність і анонімність – саме такою має стати психологічна допомога для населення, кажуть фахівці. І на цьому будуть зосереджувати свою основну увагу, кажуть учасники форуму. Це дуже важливо, щоб людина могла звернутися за психологічною допомогою і була впевнена, що це буде анонімно, що ніхто про це не дізнається, тому що, як я вже зазначила, поки що українці, більшість українців бояться і соромляться це робити. А це дуже важливо. І, власне, мережу психологічної допомоги планують розширювати по всій Україні. В Україні вже діє всеукраїнська програма ментального здоров'я, яку ініціювала і підтримує перша леді України Олена Зеленська. І, власне, психологи, фахівці, які тут знаходяться, наголошують і закликають українців не нехтувати, не замовчувати проблему і звертатися за допомогою якомога скоріше, тому що якщо вже виникли якісь переживання, які швидко не проходять, то треба звертатися за допомогою чим швидше, тому що сама проблема, сама по собі, вона дійсно може не пройти. І також на сайті Всеукраїнської програми ментального здоров'я є номери телефонів гарячих ліній. Українці можуть зателефонувати і безкоштовно, і абсолютно анонімно отримати таку первинну психологічну допомогу. Іро. Олено, дякую за розповідь і за твою роботу. Це була Олена Логінова, вона працює на форумі «Емоційне здоров'я Київщини».